Добрий вечір. В першу чергу, дуже приємно, що я маю таку нагоду побувати в таких місцях. Про них писав ще Фенімор Купер, наскільки я знаю. Та? Тут були перші поселення. І, звичайно, Вудсток. І багато, я знаю, що тут є поруч і фестивалі різні, і класичної музики проходять, і джазової музики. Ну, тобто така справді натхнена земля. Ми піднімались на гору, подивилися, і коли орли величезні літають, воно реально надихає. Та. В Україні таких орлів нема, хоча земля так само найкраща. Щодо питання про музикантів, які надихали, я пам'ятаю, ну, це дуже багато, це величезний список, тому що від кожного я брав щось своє. Починалося, напевно, все від Beatles. Я не ходив на уроки в школу, тому що я настільки захопився, що я купив собі гітару і сидів і підбирав це все. Колись не було інтернету, і мені прийшлося просто вчити мову так от, що почув, те й записав. Та, і я, ну, по суті, почав практикувати свою вимову і свою англійську мову, власне, з піснями Beatles. А потім пішли Елтон Джон, Род Стюарт, Queen, звичайно, це до сих пір я великий прихильник цієї групи. Безліч. Потім я перейшов більш на джазову музику. Та, це там Чік Корія, Бобі Макферрін, потім Алжеро. Це все, це масу музики переслухалось. 10 років я просто захворів акапелла. От, акапельний спів. У мене був ансамбль, називався Менестрелі, Мінстрелс такий. Це був фолк-джаз акапелла такий. Ми їздили в Францію часто виступати, в Польщу, от, по Україні виступали. Потім перейшов в ансамбль Орфей. Ви знаєте, та, це 8 хлопців, які дуже, ну, чудово співають і до сих пір їздять. Ну, але я вже став солістом і тому відокремився від того колективу. Але наскільки мені це було близько, я переслухався Take Six, New York Voices, там Real Group, ну маса цього всього, тому що ця культура мене захоплювала. Ну, я можу довго продовжити, тому що списки величезні. У мене просто зараз такі, як файл перед очима стоїть, скільки відомих груп, скільки відомих виконавців. Там Джордж Бенсон, от ми тиждень тому його слухали у Львові. З діаспорою, ну, складно сказати, тому що не було великого доступу до тих збірок, які слухали діаспору. Та? Можливо, декілька пісень Веселовського я чув тоді. От, декілька пісень, ну, теж старовинних танго. Ну, я не знаю, яка ще музика, власне, була популярна. Зрозуміло, що фольклор. Він завжди був, та? Тому що по всіх селах співали, по всіх містах, там «Ой, чий то кінь стоїть» і так далі. Та? Тобто це наше народне, це в душі у всіх абсолютно, незалежно, чи це українці, які живуть на Україні, чи це українці, які живуть в інших країнах. Знаєте, головне, щоб це подобалось. Ну, я відчув, що це моє покликання. Колись в школі виступав, попросили мене, я співав пісню Beatles «Hey Jude». І коли вся школа піднялась разом з директором, і всі почали співати «На-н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 а
клас. От, і після того я ще більше і більше захоплювався музикою, почав співати. Потім тато купив, я пам'ятаю, фортепіано, і я 2 роки сидів кожен вечір і підбирав просто. Підбирав пісні, співав це все. Я не виходив, мені казали, йди футбол пограй, там хлопці бігають, іди там волейбол якийсь пограй. Я кажу, ні, я хочу фортепіано, я хочу співати. От, я розумію, що у кожного в цьому світі своє покликання, його головне знайти. Я знаю своє покликання, я працюю, я так себе називаю, ретранслятором. От те, що мені зверху дається, та, Богом, я мушу просто цей талант не закопати в землю, а передати людям. І мені повертається на 200% більше, ніж я віддаю. Це правда. Відповідальність, і я б цим не займався, якби я не мав насолоди від того, чим я займаюся. Тобто я 15 років відіграв на акордеоні. Я граю до сих пір на фортепіано, маю в хаті гарний білий рояль, граю на гітарі, багато пишу пісень, зараз взагалі такий мюзикл пишу один. Ну, мені це подобається. Все рівно всі вчаться на класиці. Знаєте, якщо танцюристи починають танцювати, вони починають з балету, та? Розтяжки, робота біля станку. От, тут так само треба вчитися на фольклорній музиці, тому що рано чи пізно по колу всі приходять. Знаєте, там Бетховен, наприклад, писав, дійшов до симфонії, при тому, що він глухий, написав останню симфонію, і він писав постійно варіації на народні теми. Тому що ну, те, що народне, фольклор, ну, в душі живе, і цього не можна якось позбутися, викинути, відсуратися. Це неможливо. Тому це має бути, ця традиційна культура. А от те, що треба підтримувати і розвивати, слухати, ну, я не знаю, виконувати так само, щось сучасне, ну, це треба більше тоді черпати того, що робиться на Україні. Власне, ну, українцям, які живуть в Сполучених Штатах. Слухай пісні, я піду в далекі гори. Знаєте, підніміть руку, хто знає пісню, я піду в далекі гори. Добре, давайте. Ну, зараз взагалі дуже складний час. Дуже складний час для всіх, абсолютно, незважаючи, чи це людина, яка бізнесом займається, чи мистецтвом. Зараз йде війна, але не тільки на Донбасі. Війна йде як фінансова війна, от з корупцією війна, культурна війна, величезна просто. Тому що зараз країна переживає величезну трансформацію, такий трансформер зараз там от, складається. Я сподіваюся, що вона трансформується так, що найближчим часом, найближчі роки вона стане мирною, вільною, справді незалежною країною.
От цього хочуть всі, починаючи від Львова до Донбасу, там від, я не знаю, хто там, Чернігова і до Криму. В принципі, цього хочуть всі насправді. Ну, багато брехні, багато агресії в цьому всьому. Це ж інформаційна величезна війна. Але правда, вона на нашій стороні, тому що не ми починали це все. От. А там, де правда, там і перемога. Тому слава Україні. Коли сказали, хто не знає цієї пісні, «Чемодан, вокзал, Москва». Всі Я хочу побажати, щоб вони носили любов в собі, любов до своєї культури, до своєї землі. Все рівно є це коріння, яке завжди тягне до свого. Та? Звичайно, що можна жити в іншій країні. І якщо полюбити землю, на якій ти живеш, це незалежно, чи це Канада, Америка, Австралія і так далі. Ця земля тебе прийме із задоволенням і буде щедрою для тебе. Але все рівно наша кров, як то кажуть, та, вона ну, притягує до себе. Я колись прочитав дуже гарну фразу Григорія Сковороди, який мандрував дуже, ну, філософство на будь-які теми, в принципі. Він випередив всіх своїх сучасників на років 200. І от він сказав, якщо зерно впало в цю землю, воно має там і прорости. А навіть якщо воно проросло в якійсь іншій землі, воно має свої плоди дати ще тій землі, на якій воно мало впасти, ті плоди. От, тому я дуже вдячний всій діаспорі, яка зараз допомагає Україні, дуже вдячний людям з великим серцем, які розуміють всю проблематичність ситуації, і вони не можуть, ну, от просто так взяти, відвернути, сказати, що це не наше. Це наше спільне. І тільки нам разом, не тільки армія, але от народ має поставити Україну на ноги.